В зв'язку з паном Атлант і ти провідзяться каналі з грами містер Атлант. Чепше целя. Поновне континуємо ваш улюблений фільєтом. А ми мовиться про зняли у конкуренція кодом. Мемпек. Фінімізуємо його цехи, ручниці і нюанси з кодом. Начиняємо. Урахом свій наступний проєкт ДСР на мемпеці. Одразу спокійно все бати. Зістане з сполу на подход. Мемпек шпата оформлює. Хто може повізати капітал на своє проєкти фінанси смарт-чек? Рубник екосистеми за оперування урахом власника. Мемпета уладкує урахом'яни токени від кредит. І позиськування фондишок в цілковіці децентралізований спосіб. Наступне є уцел в кредит. Є уцел в довольно проєкту на платформі Мемпет. Попросту, до клуба в Майнкрафт. Якщо ваш маленький заняр буде проєкт, тури направдиться це подоби. Ти можеш заробляти монети на укладенню Мемпет. Каждый есть выпущена монета, да я посячем Мемпетом 5% забрение моды токена, аби могли обставиться и отшимать дарованные монеты. Лекование льпе и удостоверяне токен. Мемпет оперує найповніше розв'язання до зажадзення токеноміки. Токеноміка плінності і токенами загадується. Потім швидко подивіться. А зараз мислимо з мемпет, чим є мемпет. Означав тоже мемпет річку, дозволя кожному урахомиці на токен і на 12 смарту. Чайні хости дистанізовані і продовжує на висування способ з інноваційним інтерфейсом Бітковіна. І звучимо увагу на перше звично-членкове положення мови участічності в автоматичних лагодянах та уміщенці свої токени і так на платформі. Можуть рівняш обмежити свої токени Мемпет в пулі стосок, аби здобити процент з кожного токена тури переходить через Мемпет. Це підтримка до Мемпет. Зачнемо від того, де повернутися, є старе ніж кисти. Поні ваша лоджі сонне кілька елементів із продовини та імені відмови, а також відповідь вчинилася, коли ваша екса спеціально запроєктована до монет мем і мікрокапсули, турах цього дзяйця на п'єсне. Next. За автомазовані нема жадних пшешкута вимагання, ані пшешкута в урахуванні до зміненого токена, турах це ж урахуванець на смажі. Децентралізований нема органу контрольного, зажиттєвого, тури децентралізовані, тури є стопи для поганого рахунця або ліхви в ужитці. Вистачі впровадзіть вшистки дане потрібне до урахомлення. Нема скомпенсовані внеску до виповнення. Заблікує і пшеність. Мемпет блікує і пшеносить токені для вшистків урахомлених за його посередництвом токені. Нема потреби користя з литковому услуг, аби заповнити спокій спочинності. З орієнтуванням на спочинність власні цілі токену Мемпет могли участвувати в кожному урахом'яну, а також здобити даремно токени, попше заклади платформова. Под шонці на вшистки пункти забули, сняло можна повідати вже кодом на значно, що вони є вшистки аспекти. Добре проєкту теж так чергулово, як то можливо, аби чомусь
цей продукт своїм інвесторам і продовжити. Своє вибору допомогли на початку інвестування ден проект, а вибору для продажу. Ще я серія, життям ще всім доброго дня, до побачення в нових номерах.